Розпрощалися із дрібними монетами. Від сьогодні 1, 2 та 5 копійок більше не гроші. Їх вже не прийматимуть у крамницях. Тим часом у НБУ готуються ввести в обіг банкноту 1000 гривень. Як з'являються нові, що робитимуть зі старими грошима, дізнавалася Ірина Розова. Найгрошовитіше місце в Україні – банкнотно-монетний двір. Журналістів сюди запрошують лише в особливих випадках. Друк українських банкнот найвищого номіналу – один із таких – 1000 гривень. Цю купюру введуть в обіг, аби зробити розрахунки для громадян і бізнесу зручнішими. Офіційно введення в обіг цієї банкноти призначено 25 жовтня 2019 року. До введення в обіг замовлення національного банку у нас ми повинні виготовити 5 мільйонів банкнот. На лицевому боці купюру ведуть 1000 портрет Володимира Вернадського. На зворотньому – Національна академія наук України. На розробку дизайну та систем захисту банкноти пішло близько року. На ній понад 20 захисних елементів. Це напівфабрикат, задрукований офсетом та інтаглієвим друком, де проявляються тактильні властивості банкноти, які можуть люди із вадами зору відчути і мати. Це для пересічного громадяна перший ознак її банкноти. Один із захисних елементів – спарк з оптично-змінним ефектом. При зміні кута нахилу банкноти його золотистий колір змінюється на нефритовий. Аби спецпапір перетворився на гроші, потрібно близько місяця. Гривні спочатку друкують на широких аркушах, потім передають на трафаретний друк, а вже в кінці перевіряють на якість на спеціальному обладнанні. Кожна банкнота в буквальному сенсі вона фотографується з двох сторін, перевіряється кожен елемент захисту, перевіряються кольори, кожен графічний елемент у відповідності до еталону. Поки банкноти найвищого номіналу друкують, монети в 1, 2, 5 та частково 25 копійок з обігу виводять. Їх утилізують на монетному дворі. На спеціальному устаткуванні на монетному дворі буде знищений мотив, зображення, які на банкнотах, номінал, написи. І банкноти, і монети потім будуть як металобрухт використовуватися для тих чи інших потреб. У банкнотно-монетному дворі також зауважили, що обміняти вже неплатіжні копійки українці зможуть в банках протягом 3 років. Ірина Розова, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер.